будемо знову зміцнювати нашу спинку. Лягаємо на живіт, гантелі беремо в руки і будемо почергово відривати від підлоги права рука, ліва нога. Почергово відриваємо протилежну ручку, протилежну ніжку. Починаємо з правої руки. Раз, ліва, два, права, ліва, права, ліва, і ще 4 рази, і ще 2. А тепер кладемо гантелі в сторони, будемо одночасно відривати від підлоги руки і ноги. Погляд завжди спрямований перед собою, ми намагаємося не загибати шиїні хребці. Починаємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер ускладнюємо гіперекстензію. Будемо виконувати 3 пружинки наверху. Починаємо. Раз, два, три. Опустились. Продовжуємо. І ще 2 пружинки. І остання. Рекомендовано робити таку вправу по 8-16 підходів, 3-4 кола.